раз, і оце все буде закриватися. Бачите? І видно його не буде. Ну, його видно не буде. А ви так переживали. А ми переживали, що там не... Ну, я вам розказую, не переживайте, робіть все буде окей. Як ти? Починаєш? Боюся. Рівненська майстриня Ганна Гордієнко проводить майстер-клас з вишивання. Її учениці з дитинства вміють вишивати хрестиком. Нині вирішили опанувати техніки, якими на Рівненщині оздоблювали сорочки на межі 19 та 20 століть. Це, зокрема, занизування, гладь і ретязь. Відбулася повномасштабна війна, і люди почали більше хотіти знати саме про себе, про своє коріння, ким вони є. І вони зараз прям шалено всім хочеться це все знати, бачити, навчатись цих технік, творити собі, своїм дітям. Зараз це дуже всім цікаво. Ми почали з сорочки Рівненщини, а саме узорів Рівненщини, щоб навчити тих людей, які тут проживають, саме тих технік, які побутували і якими вишивали їхні бабусі. Тетяна завершує вишивати сорочку, в основі якої поліський орнамент. Це її перший виріб, зроблений власноруч. Його, каже, залишить собі. У мене бажання десь вже з півроку було навчитися саме старовинної вишивки, тобто не хрестиком. Ось, побачивши це, що буде майстер-клас, я вирішила, що я хочу спробувати і написала, що я буду тут. Вишивка – це про, це, напевно, про генетичний код, про спадок, який є. Тобто для мене вона відгукується так, як спадок моїх предків. Ось, я, це є тепло, любов моїх предків. Тобто я розумію, що це є голоси саме моїх бабусь, прабабусь. Ось саме тому я вирішила, що я хочу спробувати ту старовинну вишивку. Проводити майстер-класи для жінок Ганна розпочала у березні цього року. Це їхня шоста зустріч. Я створюю вишиті сорочки під замовлення. Такі сорочки вони достатньо дорогоцінні. І не всі люди можуть собі придбати саме такі сорочки, але хочуть. Так само багато є замовників. Я не встигаю це робити. Тому я зрозуміла, що для того, аби ця українська культура більше поширювалась, як я можу це зробити? Я можу зараз навчити людей вишивати. Хай вони собі створюють самі ті сорочки, нехай та українська культура і оце все, воно просто поширюється, розмножується, нехай його буде багато, щоб люди насправді зрозуміли, хто вони, які вони. Тетяна вишиває сорочку, яку планує подарувати сестрі. Це її третя робота. У першу вона зараз одягнена. Цю вишиванку я зробила. Аня мені допомагала завжди, і можна було до неї звертатися там будь-яку годину, навіть вночі можна було до неї написати. Вона завжди допомагала, підказувала, як там, якщо в мене щось не вийшло. І я не знаю, мені дуже подобається ця вишиванка. Дуже подобається, бо це наш рівненський орнамент, рівненський, поліський. Я завжди вишиваю з хорошими думками. Я не вишиваю там, коли в мене поганий настрій там, чи якби щось погане сталося. Я не знаю. Я завжди вишиваю і я тоді заспокоююся. Ганна каже, що за півроку її заняття відвідали шестеро жінок. Їм передає свої знання. Вона володіє понад 30 техніками вишивання. Ольга Верещук, Микола Мельничук, Суспільне, новини, Рівне.